Михайло Суренович, яка періодичність зустрічі. Я вважаю, давайте так. Значить, ну, по-перше, це треба, щоб громадяни всі якось так, ну, давайте скажемо так, всіх задовольняло це питання. Тому що вам, наприклад, раз в місяць, хтось скаже раз в кварту, хтось раз в півроку. Так, це треба прийти, щоб не було, щоб прийдуть 2-3 чоловіка і все. Правильно? Це повинно бути якось, щоб багато громадян прийшло. Що сьогоднішня зустріч, мета, так? Я не знаю, коли тут було такі зустрічі, чи не були, чи давно були. А? Коли? Років 3 назад. От. Тому основна мета – це зараз налагодити комунікацію з працівниками міліції. Так? То, що ми тут запишемо, деякі питання, які озвучені, звичайно, запишемо. Звичайно, будуть вони перевірятися, надаватися інформацією. От. Але непогано, коли громадяни узнають, десь єдинично узнають, начальника кого узнають, яка взагалі ситуація з цією патрульною службою, можливо, тут по охороні якісь питання і так далі. От. Ну, яка періодичність, я не знаю, треба поспілкуватися, прийняти рішення централізовано. Я думаю, що питання ви мені не дали відповіді. Стосовно того, що раз в місяць громадську раду в нашій зустрічі. Не може Київ вам тут сказати. Це місцеве питання. Ні, доручене місто не найдальше буде. Місто дав, сходить вам до начальника і відповідно приїхати. Ви хочете зустрічатися з громадськістю раз в місяць, так? Громадська рада мені доручила, щоб я це озвучив. Я озвучив. Громадська рада яка? Дніпровського району. При чому? При кому? При райкомісії адміністрації? Щоб ви раз в місяць організовували зустріч? Так. Ну, я думаю, що громадяни, треба їх запитати. Вони завтяг раз в місяць, чи раз в кварту, чи... А? То я. Я СББ треба раз в рік. Хоча б з комітетом раз в місяць. З комітетом без питань. Але це було подібно. Я думаю так, що якщо ви захочете, то з комітетом, будь ласка, запишіть, будь ласка, громадська рада. Придніпровська адміністрація. Так, вони начнуть. Щоб чути було, давайте мені заважати. Зустріч комітету по питань законності, про...